svojeju volju se privil від небуття до буття, своєю владою ти держиш створене і своїм промислом будуєш світ. Ти склав створення від чотирьох стихій, круг року вінчав чотирма порами. Перед тобою тремтять усі сили духові, тебе сонце освічує, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою безводні тремтять і джерела служать тобі. Ти небо нап'яв, як намета, ти утвердив єси землю на водах, ти море піском огородив, ти вилив повітря, щоб дихати. Ангельські сили тобі служать, архангельські хори тобі поклоняються, многоокі керафими і шестокрилі серафими, навколо стоячи і облітаючи, покриваючи страхом неприступним духної слави твоєї, бо ти будеш Богом неописаним, безпочатковим і невимовним, прийшов єси на землю, вигляд раба прийнявши, і подобі людські пробував. Бо ти, владико, ради свого милостивого милосердя не міг дивитися на рід людський, як диявол мучений, але ти прийшов і спас нас. Ми ісповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійства. Ти визволив роди нашої природи, ти освятив дівочу утробу народженням своїм. Усе створене оспівує твоє явленого, бо ти, Бог наш, явився на землі і з людьми пожив єси, і ти струмки йорданські освятив єси, і пославши із неба свого Святого Духа, і похрушив голови зміїв, що гніздилися там. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди нині. Пришестя Святого Твого Духа і освяти цю воду. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди і нині пришестям Святого Твого Духа і освяти цю воду. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди і нині з пришестям Святого Твого Духа і освяти цю воду. І дай їй благодать визволення, благословення Йорданове, сотвори її джерелом нетління, даром освячення, відпуством гріхів, зцілення нам недугів, на демонів усе згубною, для супротивних сил неприступною, ангельської сили наповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на очищення душ і тіл, на зцілення і пристрасти, на освячення домів, на всяку користь вибраною. Бо ти єси Бог наш, що водою і духом обновив застарилу нашу природу. Ти єси Бог наш, що за Ноя водою гріх потопив. Ти єси Бог наш, що мором звільнив був через Мойсея свій рід від рабства фараонового. Бо ти єси Бог наш, що розбив і був камення в пустині, і потекли води, і потоки на воднилися, і спрагнених людей своїх напоїв. Ти єси Бог наш, що водою і огнем через Ілію перемінив був Ізраїля від спокусу в Алові. Сам і нині освяти цю воду Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти цю воду Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти цю воду Духом Твоїм
svjedim. I daju sim, što dotorkajuće do neji, pričešćajuće i pomazujuće neju, osjećenja, zdrovja, očišćenja i blagoslovenja. Spase Gospode i pomiluj svih pravoslavnih episkopi i duhovenstvo, izbereži nas pod pokrovju svojeju i u spoki, podaj nam vse prošene na spasinje i žitja vične, što bi stihijami i ljudmi i angelami nevidimi i nevidimi slavili za Tvoje presvjete imja. I za Otcem i Svjetim Duhom, presvjetim Duhom, neni posjak čas i na vike vični. Перед Господом. Прихили, Господи, в ухо Твоє своє і почуй нас, щоб Йордані хреститися зволив і води освятив. Поблагослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляють покірність Тобі. І сподоби нас наповнитися Твого освячення влаштиниця, причащанням цієї води, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти є все освячення наше, і ми Тобі славу, подяку і поклоніння приносимо із Божепочатковим Твоїм Отцем, із пресвятим і милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Як Йордан, і хрестився ти, Господи, тоді об'явилася Божа на Тройці. Його голос Отця про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим сином, і Духу послати головиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ прослідний. Святий,
преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він милосердний і чоловіко любе. Хочу, щоб ми, дорогі брати і сестри, ми всі мали такий ентузіазм, коли ми стоїмо в церкві, і хвалимо Бога, що там маленький хлопець мав, що кричав. Це його спосіб хвалити Бога. Я вдячний за це. Я вдячний за це. Так. Дякую, владико, дякую, отці. Велика радість на Йордані, з'явився Ісус Христос. І ми радіємо, що ви сьогодні посвятили нам воду, щоб ми мали цю воду посвячену. Дай Боже здоров'я на многі відлагі віта. Подай, Господи, мир, здоров'я, високу пресвященичу митрополіту Антонію Владику нашого високу пресвященика Архієпископа Данилу, збережи на мої благі літа. Твоя літа, твоя літа, твоя літа, твоя літа.
na veliku požertu dla naših crkve Marta, 500 dolari i Danilo 100 dolari. Dziękuję vam što dam vo sile zdravlja zavže darovate na crkvuni potrebni. Da Gospode me zdravlja že podavci, izbrži nam i dva i lito. Moja lita, прихожанами святого храму цього. Подай, Господи, їм благодарствене і мирне життя, покої спасіння і збереження на многіє. Що ви так гарно сьогодні співали, не забудьте, що я дав вам велику дару сьогодні. Не служив по архієрейському. То багато чаще було. Вдячні, що ви тут сьогодні і так гарно співали, і даючи Богові, що йому лежить від нас. Господи, дирижу і всім учасникам, хору цієї парафії, подай Господи здоров'я і спасіння, і збереження на многі літа. Наша, не будь тихо, ми будемо вам співати. Ногая літа, ногая літа, ногая літа, ногая літа. Вас усі до сайту, раз воду можна брати?